У Дніпрі викрили нелегальний канал постачання зброї з зони АТО, який організував колишній волонтер. Під час поїздок на Донбас він налагодив схему вивезення звідти зброї та боєприпасів для перепродажу. Під час обшуку в нього вилучили пістолети, автомат Калашникова, рушницю, холодну зброю та набої. Слідство ще триває, правоохоронці шукають покупців та посередників.